Пане генерале, у Львові почали працювати такі групування, як ультраправі, так і ультраліві. Власне, чи є співпраця у них з вами і навпаки? Чи співпрацює міліція? Вся справа в тому, що міліція співпрацює з львівською громадою давно і проблем ніяких немає. Але що стосується ультраправих, ультраоб'єднань взагалі, чесно вам скажу, то в даному випадку питання співпраці міліції і так, як вони себе ведуть, їхньої поведінки, воно звучить не зовсім коректно. Ми готові співпрацювати, але готові співпрацювати в конструктивному руслі. А коли і в руслі конституційному, в руслі діючих законів держави України, а коли люди, об'являючи себе тою чи іншою організацією, говорячи ті чи інші речі, спонукають людей або самі йдуть на порушення громадського порядку і створюють проблеми по охороні громадського порядку саме і мають ряд деструктивних позицій. Вони з свого боку то думають, що вони мають об'єктивні позиції, що вони вимагають там тих чи інших речей підставно, що вони підходять до вирішення проблем достатньо серйозно. Але по великому рахунку зараз ми дійсно маємо певні проблеми на Львівщині. Розумієте? І наскільки я моніторю ситуацію, львівська громада не дуже добре сприймає любі позиції ультра. Що стосується міліції, ми готові, як і раніше, забезпечити громадський порядок за любих обставин. Не збурюючи ситуацію в суспільстві. Це перша ситуація. І друга ситуація. Якщо у декого є бажання з приводу того, що от є заклики повоювати з міліцією, я би не радив їм цього робити. Тому що в міліції достатня кількість спеціально навчених і підготовлених людей. Чи відбувалися десь нещодавно операції, де було виявлено, що власне ці угрупування, чи ультраправі, чи ультраліві, володіють зброєю? І яка це зброя? На даний час я не можу коментувати цю ситуацію про проведення операції. Зрозумійте правильно, що стосується проведення операції, я назвав би оперативно-профілактичними заходами тими чи іншими. Тому що проведення операції – це більш схоже на військову якусь операцію, розумієте мене правильно. Що стосується тих чи інших організацій, незважаючи на це, чи це злочинні угрупування, чи ультраправі, чи ультра-ультраправі, чи ультра-ультраліві, чи інші, ми постійно відслідковуємо ситуацію в даному середовищі, щоб бути готовими до тих чи інших викликів. Якщо тільки надійде оперативна інформація з приводу того, що та чи інша організація скоює злочин, незаконно зберігає зброю, вибухівку чи інші моменти, ми миттєво на неї відреагуємо і дамо зрозумілі відповіді суспільству. Ну, тобто підозр у вас немає, що вони там володіють холодною зброєю? Не коментую. Добре, а чи можна вважати битку зброєю? Як розцінюється міліція, коли вона зустрічає, наприклад, якщо це битка, то це пристрій дроблячої дії. І якщо експертна служба, науково-дослідний експертно-криміналістичний центр дає висновок про те, що це холодна зброя, то це холодна зброя. Чи міліція має якісь списки цих молодиків, які, власне, долучають себе до тих чи інших угрупувань? Міліція має різні списки. Тобто, якесь певне напрацювання, хто це є і де їх шукати, ви знаєте. Коли в потрібний момент? Ви розумієте, про що йде мова? Ми нікого не переслідуємо, але повністю контролюємо ситуацію.